Pixus Drive – планшет від українського бренду, і, чесно кажучи, це такий собі дуже схожий на Pixus Titan, більш потужний, але більш дорожчий планшет. А цей планшет має той самий екран, як Pixus Titan – 10,4 дюйма, IPS InCell, 2000 на 1200 роздільна здатність, дуже яскравий, стереодинаміки, з дуже непоганим звуком, з фізичною пам'яттю OZP 8 ГБ, 128 сховища, та ще й поширити можете за допомогою мікроSD-картки і, звісно, з підтримкою 4G. Металевий і стильний. Тож, на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Відкладаємо цей планшет. Дехто дійсно може помітити, що він дуже схожий на Pixus Titan. Але є одна відмінність. І ця відмінність саме у процесорі. Зараз ми на сайті виробника. Будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. А до того ж, я розмістив у описі під цим відео посилання на продавців. І тепер давайте. Pixus Drive. Що нам заявляє сама компанія Pixus? Drive 8x128. Дуже красиве відео. Мені сподобалось. Є в нас 8 ГБ оперативної пам'яті для іграшок, 128 ГБ сховища. Екран в нас, бачите, 10,4 дюйми, дуже-дуже яскравий. Я використовував при максимальному освітленні студії, мені сподобалось. Потім в нас IPS InCell, 2000 на 1200 пікселів, і в нас восьмиядерний процесор Tiger T618. Але ви скажете, в них є Pixus Line з процесором T606. Що то за T618, чи не зрозуміло, що то за процесор? Я вам поясню. Хоча тут і написано, що в нього 6 ядер Cortex A55 з частотою 1,8 ГГц. Ні, тут 6 ядер Cortex A55 з частотою 2 ГГц. І 2 ядра Cortex A75 теж з частотою 2 ГГц. І з прискорювачем Mali-G 55 MP2. Тобто ми тут зможемо пограти. І пограти ми зможемо, чесно кажучи, у нас такі нормальні іграшки там. Rail Racing 3, у Shadowguns Legends, у PUBG Mobile, у танчики, усе, що вам завгодно. До того ж, якщо казати різницю, то у 606-го процесору, у Tiger T606, частота лише 1,6 ГГц. Тому він і коштує дешевше. Тобто цей більш потужний. І якщо там казати про, наприклад, Antutu, у T606 буде там від 220 до 230 тисяч балів, до 240 може бути у деяких випадках залежить усе від виробника і його прошивки, а тут вже буде близько 300 тисяч. І якщо порівнювати його з Pixus Titan, який має, наприклад, Mali-G 99, більш потужний процесор, то так, він потужніший на цілі там 100 тисяч балів у Antutu, але він і коштує, вибачте мені, цей планшет коштує 6300 гривень. За ось таку конфігурацію з таким шикарнючим екраном за 6300 гривень. Але отакий собі середньобюджетний планшет у лінійці компанії Pixus, він такий є. Чудовий подарунок, в нас є фірмовий чохол, подивимось на розпаковці, і 4G, звісно, 4G на Android 13. І знаєте, що тут ще є? От я перейду на характеристики. Mali-G 52 MP2, Android 13, так, камери. Основна камера 8 мегапікселів, фронталочка 5 мегапікселів, але я не самий дуже великий тестувальник камер. Я не фотограф, і, чесно кажучи, коли в мене там стає питання щось оцінити, я це даю на розсуд моїх підписників. Тобто для вас, ну ви зараз бачите ті фото, які ми робили, але планшети не виявляються якимись там камерафонами чи фоношетами, камерошетами. Ось так от, знаєте, як назвати можна по-різному. Далі. Камери є камери. Для чого їх використовувати в планшеті? Ну, звісно, щоб там сфотографувати якийсь документ, якусь річ чи якийсь пейзаж. Але враховуючи те, що це все-таки планшет, розраховувати на дуже преміальні якісь камеромодулі вам не варто. 4G працює, в нього є 5 ГГц Wi-Fi і Bluetooth 5.0, звісно, з підтримкою GPS, а GPS і Baidu, для тих, хто дуже багато подорожує, як акселерометр і батарея на 6200 мА. Слухайте, ну я такий, щоб вже переходити його тестувати, ціну ви бачили, накидав вам продавців у опис під цим відео, і зможете самі піти подивитись на ціну на той момент, коли ви дивитесь це відео. А ми переходимо
дивимось огляд і чекаємо на висновки. Pixus Drive розпаковка. На коробочці відразу бачимо, в нас тут розмір екрану, це 2K Incel 2000x1200, 10,4 дюйми, 128, і в нас процесор Unisoc Tiger T618, і ще є у додаток чохол. Android 13, батарея 6200 мАч і 4G. Давайте відкриваємо. Дивимось, тут фірмовий чохол. Як має бути, скажімо так. Так, сам по собі планшет, великий екран, плівка на екрані. Бачите, він металевий повністю. Поверху у нас пластикова рамка, бо там в нас є антени. По інтерфейсах управління. Спереду бачимо виріз камери. Тут у нас є блокування кнопка, регулювання гучності, як її називають. Тут є Type-C і динаміки по боках. Поверху в нас мікрофон і є в нас отвір для сім-карток, а позаду камера. Більше у нас тут нічого немає. Він дуже тонкий, якість зборки досить хороша, він не репить, не скрипить. І усе з ним нормально, начебто. Так, тепер дивимося, що у нас є у комплекті. Відкриваємо коробочку. У нас тут дуже багато якісь корисних речей. Є в нас, ось дивіться, дріт. Потім у нас зарядка 5 вольт, 2 ампери. У нас є, бачите, скрепка для лотка SIM. Відразу дивимось, що ж там в нас за тип лотка. Тут в нас подвійний для двох SIM-карток, чи для одної SIM-картки та мікроSD-картки, для того, щоб можна було розширити вашу пам'ять. В принципі, дуже непоганий варіант. Тепер відразу ми поставимо карту SIM, для того, щоб ми змогли тестувати з вами 4G. Я зараз у Запоріжжі, ставимо карту Kyivstar. Робиться це все дуже просто і елементарно. Давайте увімкнемо його. Оце все включено. Все увімкнено. Подивіться на яскравість екрану. Це відразу кидається у очі. Хороша яскравість. Практично не відблискує. Тобто тут бликів немає. Зараз ми його протестуємо. Хочу подивитися на цей чохол. Давайте відкриваємо. Так. Це модельний чохол. Самий звичайнісінький з позначкою Pixus, з логотипом. Давайте вставимо. Вставляється він ось таким чином. Бачите, він сів. Повністю він підходить до цього планшету. Відразу будемо грати. Я завжди люблю грати на планшетах. Нічого собі. Дійсно непогано. Починаємо. Саме з іграшок ми починаємо, бо мені сподобалась ця серія Pixus з цим екраном, досить яскравим. І, знаєте, я грав на Line, грав на Titan, і в мене не було проблем з якимись дотиками фейковими, які, знаєте, вимикають такі примарні дотики, але тут немає. Постріляємо. Тут у нас процесор T618 Unisoc, на відміну від T606. Це в нас на 25% вища частота процесору 2000 проти 1600. І в нас тут малі G52, який на 31% має частоту вище за старі малі G52. Тобто тут інша модифікація. Так, поїхали тут. Постріляємо. Раніше я грав у цю гру, я навіть не пам'ятаю, куди далі йти. Ну давайте подивимось. Хто грав у Guns Legends? Дуже класнюча гра. Треба йти до ліфта? А ні. Стоп. Так, йдемо спочатку сюди, натискаємо. Я згадав трохи. Дуже давно грав. Ой, дивіться, скільки їх тут набіжало. Ходимо сюди. Хто хоче ще отримати на горіхи? Ну давайте подивимось, що тут у нас. Подивимось, що у цьому. Що знайшли? Ой-ой-ой, хто це такий? Слухайте, ну грати на ньому приємно. Такого типу гру, я думаю, що ми зможемо грати далі. Все дуже нормально працює. PUBG дає нам графіку. Давайте підемо у налаштування. HD і високі показники FPS. Ну, знаєте, як високі. До 60 FPS тут буде тримати. Давайте. Так, чому ви всі напали на мене? Ідіть відсіля.
Хто ти такий? Не скажу, що це топовий ігровий планшет для PUBG 120 Гц. Ні, тут екран до 60 Гц, а ось дитині, наприклад, буде більш ніж достатньо. Провалюємось крізь туман, оцінюємо проліт крізь туман, бо ну, на деяких планшетах, на деяких смартфонах саме у цей момент виникають гальми. Ми повинні оцінювати усі моменти. Якщо він проходить туман і не гальмує, то досить непогано воно, значить, працює. Так, висаджуємось. Є контакт. Ну, дивимося, що в нас тут є. Тепер також немає в нас якихось дотиків лівих. Ану, давайте. Чесно кажучи, я би плівку знімав би відразу. Бо, знаєте як... Ну, нормально грати, але коли... Тут у самого екрана дуже круте покриття, але коли на ньому плівка, це, знаєте, як гумова жінка. Бо, чесно кажучи, для мене це дуже такий неприємний момент, якщо ти граєш дуже активно. Ну, давайте, нічого не зависає, усе працює нормально. Давайте просто побігаємо, постріляємо по травичці. Так, поповзаємо. Давайте. Ще пострибаємо, постріляємо. Стосовно звука, у цьому планшету досить гучний і нормальний такий собі звук. Тобто він підходить для того, щоб дивитись фільми, для того, щоб грати без перешкод. І, чесно кажучи, мені це теж дуже-дуже подобається. Давайте так. Ну, давайте. Можемо виходити, я думаю, грати у щось інше, бо з PUBG в нас зовсім проблем ніяких немає. Перед тим, як почнемо грати далі, я мушу вам дещо показати. Antutu в нас тут, незважаючи на те, що в нас T618 Pro з 294639 балів. Для такого типу процесора це нормально. Давайте мультитач-тест зробимо. 10 дотиків. Це теж нормально. Наприклад, у деяких там оскалах чи окітелах по 5 дотиків це вже неприємний момент, бо це дуже дешевий варіант. Тепер, World of Tanks. Все чудово працює. Слухайте. От знаєте, ніколи не грав на планшетах у World of Tanks. Грав завжди на лептопах, на компах чи на смартфонах, коли їжу там кудись. Але тут, чесно кажучи, знаєте, великий екран і досить непогано воно все грає. Так, давайте подивимось. Звісно, такий собі ігруну танки, що я можу просто догратися зараз. Вони не зільють дуже швидко. А що, все? Так? Ну, нормально. Так, поїхали Real Racing 3. Хто не грав у Real Racing, не знає, той не грав у гонки на Android. Бо це дуже крута гра. Давайте, ось така особливість у нас тут, як, знаєте, працює як кермо. Давайте ліворуч повернемо, праворуч. Давайте ще праворуч. Так, навчання закінчено, поїхали. Давайте змінимо камеру і стартуємо. 3, 2, 1. Давай, 3, 2, 1. Старт, поїхали. Дивіться, керуємо як кермом, тобто акселерометр тут працює добре. Я дуже люблю цю гру. Це дуже крутилезна іграшка. Не знаю, дійсно, якщо не грали, то дуже-дуже рекомендую. Дуже стара і одна з найвідоміших ігор і для... Android. Знаю, на цьому планшеті ви, звісно, можете грати і у такі ігри, і у Асфальт 9, і у Асфальт 8, і у Need for Speed, якщо хочете. Тут досить класна, крутелезна графіка, і потужності цього планшету вистачає. Не дивлячись на те, що там під 300 тисяч балів. Слухайте, ну круто. Нормально грає. Ні, мені подобається, чесно кажу. Давайте так, ми ще з вами подивимось тут тести 3D Mark, якщо вже ми побачили з вами іграшки, то дивлячись на ці результати, наприклад, там у Slingshot Extreme 1480 балів, там у Slingshot 2176, то це нормальні показники, але у OneLife Extreme і OneLife на 191 на 737, і чесно кажучи, для якихось топ ААА іграшок, це не дуже нормальний результат. Але, ну, наприклад, у що ми можемо тут ще пограти? У Call of Duty, у різноманітні шутери, безліч всіх ігор і, до речі, мультимедіа, наприклад. Я дивлюсь там Світ ТВ, я дивлюсь його постійно, зараз я от тільки встановив, і тут бачимо, ми зараз бачимо IPTV працює, давайте, просто, все просто перемикається, все просто працює.
Ось, увімкнули наступний канал. Усе добре. Так, як, наприклад, там, не знаю, ютубчик можна подивитись. Зараз увімкнемо мій 4К ролик. Давайте відео моє 4К, яке я знімав сам. І подивимось максимальну роздільну здатність, яку він нам надає. Давайте налаштування. Беремо якість. І максимально у нас це 1080p, 60 Гц, саме та роздільна здатність нормальна, яка буде нормально працювати на цьому планшеті і забезпечувати максимальну якість. Дуже нормальна передача кольорів, це я сам знімав, я знаю, як воно повинно виглядати, і у мене питань по роботі YouTube зовсім немає. Давайте подивимось технічні характеристики тепер, ми ж пограли. Це в нас Pixus Drive, плата UMS 512, далі, 8 ГБ фізичної пам'яті на 128 сховища, версія Bluetooth 5.0, процесор Unisoc Tiger T618, 6 ядер Cortex-A55 по 2 ГГц і 2 ядра Cortex-A75 2 ГГц, 12-нанометровий, 64-разрядний, 8 ядер, нормальний собі процесор. За дисплей в нас відповідає Mali-G 52, 60 Гц, роздільна здатність ми вже бачили, з вами обговорювали. Тепер мережа в нас під'єднана, зараз ще Connect 433 Мбіта. Зараз ми ще перевіримо. 6200 мА батарея. Доступу до температури немає. Більш нам тут дивитися нічого. Дивимось на 5-герцовий Wi-Fi. І тут ми з вами побачимо. От, бачите, 4G запрацювало. Ну, у нас тут, звичайно, агрегації нема. Дивіться, 300 Мбіт на завантаження. Понад 300 Гбіт. Це дуже хороший результат для такого типу процесору. І давайте на вивантаження більше 300 Мбіт. 309 на 322. Це суперово. Хочу вимкнути Wi-Fi і спробувати 4G, наприклад. Давайте зараз стартуємо. І подивимося, що в нас буде. У нас, до речі, в мене приміщення броньовані вікна сталевими пластинами металевими, тому розраховувати на дуже крутий 4G мені не доводиться. Тут, максимально там 20 Мбіт я можу тут отримати, і тому результат там 17 Мбіт на завантаження і там 5-6-7 на вивантаження, це ще дуже, дуже нормальний результат для мого приміщення. Бо самі розумієте, ми у Запоріжжі і повинні тут деякі мери безпеки, скажімо так, виконувати. Давайте спробуємо ще раз, подивимось. Ну, той самий результат, тобто він стабільний. Приблизно те саме, там 15, 16, 17 Мбіт, 17, 18 навіть, це вже диво для мого офісу, майже 19 Мбіт. Для скачування і вивантаження. Ну ось 19 на 5. Ну, нормально. І єдине, що тут ще можна побачити, що в нас дуже плавний інтерфейс. Досить непоганий для такого типу планшетів. Усе дуже добре працює. Можемо зайти у налаштування, піти, наприклад, давайте про планшет. І подивимось, що в нас тут нічого незвичайного зовсім. Android версії 13, це ми вже з вами і так бачили, пам'ять 8 ГБ фізична. Можемо зайти у налаштування екрану, у нас є автоматичне налаштування. Екран досить яскравий, але в мене дуже-дуже сильне освітлення у студії, тому ми з вами ставимо десь приблизно 70-80%, бо якщо ставити на максимальне, буде пересвіт. Буде пересвічений екран, і користуватися їм буде неможливо. Дуже яскравий екран. Тут знаєте, що можна ще подивитися? Браузер. Бо тут не можна ж браузити. Наприклад, соціальні мережі, почитати новини. Ну, давайте зайдемо на подробиці UA. Давайте подивимося, що в нас тут є. Ось, усе дуже добре працює і завантажується, добре реагує на сенсор. Коротше,
переходимо і робимо підсумки. У якості висновків скажу, дуже цікавий планшет. Я, знаєте, його можна позиціонувати для всієї родини. Не багато коштує. Для дітей, для літніх людей, бо досить великий екран. Наприклад, там навіть я буду використовувати його там для якихось іграшок, коли в мене є якийсь час пограти чи подивитися якесь кінцо, там коли я працюю, я ставлю там фільм якийсь і на Світ ТВ дивлюсь фільм, чи у Ютубі включаю там якісь відео, не знаю. Тобто просто подивитись YouTube. Тож ми його рекомендуємо. Дійсно, за свої гроші непоганий планшет вийшов, металевий, красивий і корисний для мене. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.